Тресеме. Весь світ – твій подіум. Оля Полякова їздить верхи та доїть кіз. Настя Каменських вчить іспанську. Ольга Сумська фарбує волосся власноруч. Шоу-бізнес на карантині. І сьогодні у нас особливий домашній випуск. Це «Світське життя». Я Катя Осадча. Спробуємо наповнити цей вечір позитивними емоціями. Просто зараз. Привіт світському життю. Привіт всім глядачам світського життя. Я ще такого не робила. Господи. Такими ви їх ще не бачили. Острів камеру. Перше у житті ми нічого не робимо. Шоу-бізнес в ізоляції. Як нас божеволити під час карантину? Я хочу підфарбувати корінці. Чим зірки вдома займаються? Займіться дітьми. Немає дітей? Робіть. Ми з Данечкою все це намагаємося вчити. Кольоровий, наче пава, так веселий і ласкавий. Надзвичайна ситуація в родині артистки. Ось так 24 години в замкнутому просторі, то дуже важко. Як Оля Полякова проводить карантин у своєму заміському маєтку. Дорогі мої, не падайте духом. Королева ночі показує свої володіння. У мене вже 50-ки! Ексклюзивно у світському житті. Я зараз, може, щось таке скажу, Україна мене возненавидить. Том Генкс та Ольга Куриленко. Співаки Пласідо Домінго та Лев Лещенко. Футболіст Паоло Мальдіні. Письменник Борис Аконін. Британський принц Чарльз та князь Монако Альберт ІІ. Світових знаменитостей і навіть вінценосних осіб вже вразив коронавірус. Українські зірки тим часом сумлінно дотримуються карантину. Вони звикли розважати мільйони, але чи можуть вони дати раду власним дітям? Замкнені в чотирьох стінах. Дивіться в нашому спеціальному сюжеті. Обережно, домашнє відео! Такими ви їх ще не бачили. На продезінфікований паркет запрошується суддя шоу-танці з зірками Влад Яма з дружиною Ліліаною. Титулований танцівник залишається вдома та на місці не сидить. Як нас божеволити під час карантину? Що робимо ми? Думаємо позитивно, посміхаємося одне одному, займаємося спортом, вивчаємо з малим абетку обов'язково. А я, до речі, сьогодні зранку прокинулась, зробила собі зачіску, красивий макіяж, настрій на 100%. У красивому та здоровому тілі здоровий дух! Я зрозуміла, як ніколи, як моя розтяжка може допомагати мені у повсякденному житті. Домашня олімпіада у Ганнері Задінової. Бронзова призерка Олімпійських ігор часу вдома не гає. Шпагати удосконалює. Кольоровий, наче пава, птах веселий і ласкавий. Все, що скажеш, він повторить, всі слова твої відтворить. Прима та прем'єр Національної опери України Катерина Кухар і Олександр Стоянов не просто на карантині, в самоізоляції. Подружжя змушене було перервати медову відпустку в Таїланді і терміново повернутися до України. Тепер тримаються подалі від дітей. Ми насолоджуємося тим, що вперше у житті ми нічого не робимо. А так нарощує м'язи ресторатор і телеведучий Даніель Салем. Острів камеру. Головний секс-символ серіалу «Доктор Віра» та ведучий шоу «Одруження на осліп» виявився зразковим сім'янином. Карантин проводить із родиною у рідній Одесі. Що відбувається в Одесі? Думаю, практично так же, як і в Києві. Все закрилось, ми закрили ресторани, всі бари, отель закрився. Телеведучий Олександр Педан вирішив підняти планку не тільки зірковим колегам, а й усім українцям. Шоумен оголосив спортивний челендж в інтернеті під хештегом «На спорті вдома». Можна робити планку просто, а можна робити, дивіться, 10 секунд стоїмо в планці, 10 секунд стоїмо з однією рукою, 10 секунд знову в планці, знову інша рука. Я тебе навчу мої танці танцювати. У співачки Гайтани свій рецепт, як удома триматися в тонусі. Сибайте, як на скакалці в дитинстві, ви будете підкачувати дуже важливі місця.
стояти в планці, стрибати на батуті чи танцювати в коридорі. Будь-який активний рух покращує і фізичний стан, і психологічний. Мені здається, що спорт ми не повинні припиняти, тому що це і є наше здоров'я, це є імунітет. Привіт світському життю! Легше тим, хто живе в заміському будинку. Насті Каменських на пробіжку безлюдними місцями рукою подати. Зараз потрібно збігати міста, де багато людей, а от пробіжки підуть вам на пользу. Тільки слідіть за чистотою рук і будьте внимательні. На старт, увага, руш! А ми тим часом готуємося до Олімпійських ігор. Кастор, побігли. І хоч Олімпіаду перенесли, справжні чемпіони обертів не збавляють. Біля Верховної Ради намотує кола срібний призер Олімпійських ігор, борець греко-римського стилю, а нині ще й народний депутат Жан Беленюк. Взяв з собою Кастро для того, щоб показати йому своє робоче місце, побігати, позайматися. Тому що саме в режимі карантину треба підтримувати своє тіло, свій дух. Належному стані. Біжить за песиком і народна артистка Ольга Сумська. Вранці пробіжка парком. Разом з Жасміном. Ось вона у мене така спритна і спонукає до спорту. Так що я не розслабляюся. Повертаючись додому, посилені гігієнічні процедури. І для песика, і для себе. Я пропоную користуватися зараз ось таким простим радянським милом. І мити не тільки руки, а й ніздрі. Ніздрі миємо. Ось так. Для того, щоб убезпечити себе від будь-яких вірусів. Секс-символка на всі часи. Улюблена українська Роксолана салон краси собі влаштувала просто на дому. А я хочу підфарбувати корінці. Ну, всі блондинки мене зрозуміють. Все дуже швиденько робиться. Свій колір я вже вивчила. І ось так. Ви можете побачити, як триває цей процес. Я наношу фарбу, використавши просту зубну щітку. О, ексклюзив для світського життя. Я ще такого не робила. Від однієї зіркової ванної до іншої. В дзеркало зазирає телеведучий Олексій Суханов. Господи. Як я заліз. А що буде за тиждень? Обличчя одного з телеканалів втрачати обличчя не збирається. Буду носитися вдома. А хіба є вибір? Музика для душі, домашні концерти – ще один чудовий спосіб розважити і себе, і близьких. Квартирники повертаються. В австрійському парку на лавці з краю я сам себе задовільняю. Телеведучий і гуморист Сергій Притула на карантині присвячує себе родині та іншим радить. Займіться дітьми. Немає дітей? Робіть. Є діти? Займіться ними. Одразу видно, хто в цій сім'ї зверху. Я хто? Я порося. А ти виграла? Не відстає від колеги й інший зірковий татусь. О, це хто? Ангелозавр. Нічого собі, а це? Гамелозавр. Марік, ти всіх знаєш? А в голкіпера донецького шахтаря Андрія П'ятова ціла команда дітлахів на кухні. Торік футболісту четверте став татом. Сьогодні світський дебют наймолодшого сина Лева. Да, тоді буду колбаски. Доня, готова. Тато може все, що завгодно. Поки футбольне життя Європи на паузі, капітан національної збірної допомагає доньці з уроками. Папа, які ти знаєш слова на літеру М? Коротенькі. Коротенькі? Мило. Який папа молодець. А на цих воротах теж зірка. Акторка і телеведуча Лілія Ребрик проводить карантин на дачі. Гол! У
урок балету онлайн. Уперше на українському телебаченні донька Катерини Кухар. Недосконалі Батман Тандю мама побачить навіть через телефон. Раз, два. Раз, два. Раз, два, три, чотири. А так допомагає мамі тренуватися син художньої гімнастки Ганни Різадінової та скандально відомого олігарха Олександра Онищенка. Кожен свій ранок ми починаємо з моїм малюком, саме з заняття спортом. Татусева донька. У Даніеля Салема виховний процес. Дуринда, дівчатка. Карантин карантином, а діти ніколи не поміняються. Рокерська родина на зв'язку. The heart is family на карантині. Ти де тебе не сказати? Ну нам якось весело. Солістка гурту The Hard Kiss Юлія Саніна за освітою філологиня. Сина Даню навчає англійської професійно. Cat starts with C. Cat starts with C. У садочку нам кожного дня висилають нові завдання. Бувають віршики, або скоромовки, або англійською мовою щось. І ми з Данечкою все це намагаємося вчити. Да, Даня? Серед знаменитостей виявилося чимало поліглотів. Підтягнути мову онлайн за кілька тижнів – чудова нагода. Como se dice por el virus, cuarentena. La cuarentena, no, no, el coronavirus. Cuarentena. Не все то робота, що в офісі. Як і більшість українців, музиканти з гурту The Hard Kiss працюють удома. Це наша студія, і вона допомагає нам пройти безболісно більш-менш цю ізоляцію. Ми пишемо зараз тут альбом наш. Да. І в мене взагалі виникла ідея назвати цей альбом «Ізоляція». Хтось бігає, а хтось танцює. Хтось упав у дитинство разом зі своїми нащадками, а хтось надолужує те, що в дитинстві вивчити не встиг. Зірки на карантині не сумують і вам не радять. Таке враження, що природа нам навмисно сказала, люди, зупиніться і почніть цінувати те, що вам вже почало здаватися настільки звичним. Єдине оружие, яке у нас є зараз, це ми з вами і час. Час победить любой вірус. Я прошу Бога додати нам здоров'я, сил побороти всі хвороби, які ходять навколо. Не хворійте, друзі. Kiss from the heart, kiss, тримайтеся і бережіть себе. Думаємо про те, що після карантину все буде набагато краще. Будьте здорові і залишайтесь вдома під час карантину. І все буде добре. Ночі на карантині. Оля Полякова чи не вперше за свою кар'єру опинилася вдома з чоловіком і доньками довше, ніж на кілька днів. Як проводить час улюблениця мільйонів? Ми відвідали співачку на подвір'ї її заміського маєтку, дотримавшись усіх запобіжних засобів. Вітаю, вітаю, Боже. Тримаємо дистанцію, так, ні добре. Поцілунків, не обійм. Розказуй і показуй, як живе родина Олі Полякової на карантині. Ось так вона і живе. Ну, ми в тебе були кілька років тому. Так. Після того ти затіяла грандіозну перебудову будинку. Так, і я зараз вам її покажу. Розширювала метраж. З міркувань безпеки ми не будемо заходити всередину, але ззовні ти нам покажеш. З тих пір, коли ми в тебе були, багато чого змінилося. Ну, принаймні, вдвічі збільшився будинок. Вдвічі, рівно. Бачиш, рівно вдвічі. Тебе глаза у маску. Власне, ось це ти добудувала, ось цю частину. Так, я добудувала оцю частину. Зверху моя спальня, знизу дві гостьові кімнати з ванною, з туалетом. З окремими входами. Обов'язково окремий вход, це я для мами своєї. Вона, як до мене приїжджає, то вона каже, що у вас дуже шумно.
Ви мені мішаєте. Насправді в тебе карантин проходить дуже дієво. Ми з тобою скільки зустрічалися, ти завжди жалілася, що не бачиш, як ростуть твої квіти, не бачиш, як ростуть мої салати, як ростуть твої діти. Як ростуть мої діти. І так. Ось нарешті тебе замкнуло. Я зараз, може, щось таке скажу, Україна мене возненавидить. Але мені кажеться, що це я зробила. Тому що я казала взагалі, що я побудувала дачу, що я не живу тут. Я завжди рахувала, скільки коштує мені одна ніч тут. Тому що, знаєш, коли вкладаєш велике, і коли ночуєш всього 10 ночів, ділиш, то думаєш, Боже, на що воно мені було треба? І наче Всесвіт сказав, а, ти хочеш пожити? На тобі! А хочеш 2 недільки? Ні, я б хотіла місяць нічого не робити. На тобі! Тримай місяць, живи місяць. Чого тобі зараз бракує найбільше? Спілкування з глядачем. Ага, таки бракує. Дуже бракує. Бракує терплячості з дітьми. Тому що я зрозуміла, що я не вмію з ними проводити багато часу. Звикли до того, що дитина йде в 9 до школи, в 9 вечора приходить, ми там з ними щось булум-булум, і спати, лягати, і все. А ось так, 24 години в замкнутому просторі, то дуже важко. Так що кріпіться. Ти зрозуміла, що ти якийсь час впустила, і що вони зараз намагаються надолужити, і зараз тебе просто висмоктують з мене просто все, все життя. Але я рада. Цей час, я думаю, треба використати для того, щоб щось полагодити в своєму житті. Хтось виносить сміття з хати, хтось миє вікна, хтось закрився з чоловіком, якого не бачив давно, і налагоджує, робить дітей нових. Ви робите нових дітей з чоловіком? Ще поки до чоловіка руки не дійшли. Але... Ну, насправді, чоловіка і не видно. Він взагалі відвик від того, що ти вдома. Так. Тобто він вдома з дітьми, він займається господарством, ти на концертах, тепер ти весь час вдома. І таке враження, що він від тебе ховається, тому що він не звик тебе так багато бачити. Ваш карантин чим закінчиться? Розлученням чи дітьми новими? Ой, Боже, я не знаю, чим ми закінчити. Давайте подивимося, це прекрасна некст-серія. Я вам дам пораду. Якщо ви хочете довго жити з чоловіком, треба мати кожен свій вугол. Трохи скучити і зустрічатися, бо коли один за другим ходить, це дуже тяжко. Ми раніше так робили. Може, 5, 6, 7 років так перших було, коли ми як 2 придурки ходили один за одним. А потім ми якось потрошки сепарувалися, випрацювали такий спосіб спілкування, що ми разом, але якщо нам треба побути наодинці, він мене курець. Він дуже любить покурити, тому він там собі, в нього є курілка, він собі туди йде і там курить. А в мене є моя спалінка, я собі теж туди. Будуар. З книжечкою або коло каміна. Трошки скучили, та збираємося, їмо ми разом. Добре. Катя. Спимо іноді теж. Мені взагалі важко уявити, як тебе можна замкнути навіть на великій ділянці. Тому що мені здається, що ти маєш щовечора давати тут концерти своїм. Тут збирати всіх робітників, родину, вдягати корону і свій улюблений золотий костюм і танцювати отут. Ні, я не так. Я королева ночі. Я думаю, що я візьму пилку, добудую баню, дорозширю города. І зараз буду робити ферму, тому що в мене вже 50 кіз. О, зараз нам все покажеш. З тих пір, як ми в тебе були, в тебе стало коз значно більше. Вони розмножуються. Доїти вмієш? Я вмію доїти, але, звісно, я цього не роблю. Бо ці королевські руки, вони для другого. Мікрофон тримати. Ну, поки мікрофон нема перед ким тримати, можна і козу подоїти. Може й так. 18 концертів скасовано, якщо порахувати це, ну, напевно, під півмільйона доларів, так, якщо навіть, може, так. Більше. Ти думаєш над альтернативним якимось бізнесом? Можливо, продавати молоко? Люди їстимуть завжди. Тому я дуже хочу ферму, і хочу робити сири, і хочу робити... Я буду це робити. І ось тут ти хочеш, до речі, зробити яблуневий сад і робити сидр. І зробити сидр, да, хочу. Працівники культури першими залишилися без роботи, концерти скасовуються, концерти переносяться. В тебе є вже така депресія стосовно цього, що ти не розумієш, що далі?
Є. Але я як співачка, яка носить звання найпозитивніше. Найпозитивніше не маю права, тому що якщо я буду плакати, що робити другим людям? Чи є в тебе заощадження? Тому що тобі потрібно виплачувати зарплатню працівникам, які працюють тут в тебе, які працюють в офісі, музиканти. Ти маєш зберігати їм зарплатню. Так. Я зараз трошки їм дала всім гроші, грошенят на перший час. На жаль, в мене дуже великі були в минулому році трати. Я робила шоу, це було шоу у Львові, це було шоу «Королева ночі» у Палаці спорту. Це дуже великі розтрати, і я ж не думала, що це так буде. Я не заощадила. Оля, ну в тебе вдома дві школярки. І ти особливо переживаєш цей карантин, тому що дівчатам треба вчитися. Ти знаєш, вони вже так хочуть в школу. Вчора перший раз, скажи, я за все життя перший раз від Маші почула фразу, яку? Я хочу в школу, відпустіть мене у школу. А чому? Тому що тут так скучно. Онлайн вони працюють кожен день, 4 години, різні предмети. І ще ми з дівчатами беремо англійську мову, як ми вчилися. Так ми зараз це робимо онлайн. Чи треба дівчат змушувати, щоб вчилися? Ні. Ти контролюєш, перевіряєш завдання, перевіряєш уроки? Ой, Боже, це ж треба казати, що да. Ну, всі батьки, у всіх батьків різний підхід. Я не контролюю, тому що я пам'ятаю, що мене мама зовсім не контролювала. Взагалі я ніколи не боялася, що в мене там у щоденнику щось, тому що вона ніколи його не перевіряла. І вона мені завжди казала, це не мені треба, це треба тобі. Якщо ти погано вчишся, ну то вона мені гарну фразу говорила, як постелиш, так і виспишся. Я знаю, що ти, наприклад, не задоволена тим, що Маша забагато сидить в інтернеті. І це зараз непокоїть багатьох батьків, що да. Дітей від інтернету відтягнути не можна. Взиваю к совісті. А де вона? Це єдине, але совісті немає. Я не знаю. Ви знаєте, якби в мене був рецепт, я б це порадила всім батькам. Але я розумію, що якщо дитину чимось напрягати, щоб в неї був час на щось відволікатися, прибрати в кімнаті, або пограти на піаніно, або позайматися музикою, англійською мовою, або навчатися, то вони будуть менше сидіти в соцмережах. Просто давати їм робити ще щось. Яких заходів вживаєте, щоб не захворіти? Що робите, які профілактичні засоби? Ну, по-перше, ми закалюємось після баньки, ми цибаємо у річку, там дуже холодна вода, там 8 градусів, і це дуже круто і дуже закалює. Загартовує. Так, загартовує. Ми п'ємо вітаміни, ми їмо зелень, зараз ми підемо, посадимо з вами салати, бо вони в нас ростуть прямо у теплиці, ми це вирощуємо своїми руками, без ГМО. Без всяких нітратів. І взагалі нікуди не ходимо. Ми приїхали на дачу, і ми тут на карантині. Ми нікого до себе не запрошуємо і нікого в гості не їдемо. Оце ви тільки виключення, але ви усі у масках. Кстати, люди всі у масках. Це новий пес? Да, це новий пес. Нічого собі. Це Азумі. Іди сюди. Вона ще зі мною не знайома. Слухайте, ну це порода і собака, яка виросте дуже великою. Да, в нас такі були, ми знаємося на таких собаках. Азіат. Треба її виховувати. Це така собака, що треба виховувати. Тобто тепер тобі потрібно виховувати не тільки дітей, а ще й собаку. Ще й собаку, так. Але ви знаєте, я дуже гарно виховую персонал, дітей і чоловіків. Після мене ідеальні люди. Ходімо сажати салат. Ідемо. Дивіться, в нас вже цвіте клубніка, да. В нас вже помідори. І зараз, бачиш, в мене дуже рясно проріс салат. Бачиш, дуже рясно. І треба трошечки його прорідити. І я хочу, щоб мені мої дівчатка це допомогли. А дівчатка вміють це робити? Аліса вже робила. Бачиш, це... Я поліціагі білої. Та ти що? Ти здіваєшся? Мама! Дуже дороге взуття у дитини. Біле. Да. Дивися, бачиш, на, зроби ямку. Давай. Я знаю, мама. Отако. І посади туди. Треба мати витримку. Я добра мама.
Я витримана, в мене все буде добре. Дивись, як гарно. Гарно. Дуже гарно. А тепер, Аліса, з цього дня виросте багато. Маруся, тепер ти давай. Ну, вам взагалі в магазин не треба їздити, все своє. Я взагалі рахую, що це дуже, ну, така українська риса, хазяйство. Щоб можна було себе прокормити, знаєш, щоб трошки земельки було, якийсь клаптик, щоб щось проробляти. Давай, Катя, ти. Одну. Буде в мене відосадчий кущик. Давай. Давай, підпишеш його. Кущик посаджений самою Катериною Осадчою. Ой, Боже. Так. Я теж ще такий городник. Треба в тебе брати майстер-клас. У мене поки що городу немає. Я тобі зараз дам розсаду, а ти вже посади собі. Добре. Зараз часу буде більше. Ну, дивись, яку ми красоту зробили. Молодці, дівчата. На карантині ви розважаєтеся тим, що катаєтеся на конях. Нарешті в тебе, Олю, знайшовся час. Їздимо, Катя, на конях. Конях їздять. Їздять. Аліса нещодавно впала з коня, так? Ні, Маша? Не дай Бог. Маша розквасила нос. Що трапилося? Як це взагалі сталося? Він мене понес, і я розуміла, що зараз він їде у дерева, і я розуміла, що всі ці дерева будуть у мене на голові, в моєму обличчі. Я така думаю, ну все, до побачення, я тут упаду. І все це на очах у мами? Ні. Да. Це не було на очах у мами, він мене поніс. А я потім... це все бачила, я сиділа верхи, я нічого не могла зробити, тому що я була сама верхи. Якщо ти лякаєшся на коні, і цей міг понести. Да, і вони могли і зустрітися. І зустрітися, бо вони дуже сцикливі. Коні – це дуже-дуже боязкі тварини. Вони всього бояться. Всього бояться. І тому я того втримала, я кричу, Боже, Маша, і я біжу до неї і кричу, ти жива, а вона мовчить. О, Боже! Боже, я доки добігла до неї, я думала, що я посивію. Це було дуже страшно. Але губу розбила, так? Носа розквасила. Носа розквасила. І оця повністю нога, вона зараз опухша, я їлі-їлі ходжу. У скільки років сіли верхи дівчатам? Мене посадили у 3. Ого! Да? 3, Алісу теж 3. У нас була Катя, поні. Вже ніхто не може на ній їздити верхи. Ми її віддали на іподромі, там на ній зараз їздять маленькі діти. Ось, а в нас отаких от 2 коники. Цей вже дуже старий і дуже спокійний. А ще є Паша, з якого злетіла Маша. Він ще дуже молодий, тому він ще підкидає. Ще у нас є Муля, він стоїть зараз на подромі, тому що я там займаюся конкуром, тож я пригаю на ньому. Чи береш ти участь у змаганнях? Я не дуже це люблю. Ну, там реально є люди, які їздять. Я так, це чисто для себе. Маша не боїться? Не боїться, ні. Незважаючи на всі пригоди, завидна наречена. До речі, в Маші ж вже є хлопець. Ай, господі, не хочу про тих хлопців говорити. Є хлопець. Та, ну. А ти вже перевірила все про нього. Гарний, з гарної родини. Ти знаєш, знаючи, що це все не назавжди. Ненадовго. Ненадовго. Хай буде, який хочеш. Молодець. Опа. Тепер час розслабитися у бані. Підемо в нашу новеньку японську сауну. Олю, звідки пристрасть до бані, сауни, взагалі до всіх оцих парних справ? Знаєш, як кажуть, іноді артистки починають з бань свої співи. Бог мило, я вийшла рано заміж і по саунам я не цибала. 15 років тому мій чоловік мене підсадив. І ми вирішили зробити такий чан. Коли це говорять, що це японська баня, я кажу, яка ж це японська баня, якщо у будь-якому західноукраїнському селі є чан, під яким розпалюється вогонь. Багаття? Багаття, і люди приймають у такі гарячі ванни. На Західній Україні це норма. Тому я зробила таку собі штуку. Вона дуже гарна для здоров'я, для омолодження. Пам'ятаєш казку про кінька-горбунка? Так. Коли... Цар стрибав у гарячу воду, а потім у холодну. Щоб омолодитися. Ось ти в гарячу, а потім в холодну. Потім в холодну. Зараз це все ми з вами давай. Проділаємо.
ми вам бажаємо, в першу чергу, здоров'я. По-друге, вам гарного карантину в сімейній злагоді. Вона нам знадобиться. Що побажаєш глядачам, що побажаєш усім твоїм прихильникам? Дорогі мої, не падайте духом. Я розумію, що в багатьох нема можливості бути десь, я не знаю, по баням, тому що вони закриті у чотирьох стінах у своїх оселях. Не падайте духом. Зробіть цей карантин можливістю. Розважайтеся, будьте здорові, будьте щасливі. Не падайте духом. А ви будьте здорові. І ми будемо здорові. Дякую. Тресеме. Весь світ – твій подіум. Далі. Привіт всім глядачам світського життя. Потап та гурт «Мозги» презентують нову вірусну пісню на злобу дня. Just keep it clean. Quarantine. Танці на дивані. Якщо ви заклякли і не відчуваєте свого тіла, просто зробіть наш новий танець. Фіалка розцвіла. Всього-всього переживання, всі на вас, всі на вас. Як гурт «Казка» ще до карантину палац спорту зібрав. Ось, наприклад, трошки ось такі. Нічого собі. Пісня гурту «Казка» стала хітом у близько 20 країнах світу – від Європи до Південної Америки. А відео на Ютубі переглянули понад 310 мільйонів разів. І ще до початку карантину «Казка» встигла зібрати свій перший палац спорту. На сольному концерті не обійшлося без травм. Згадаємо, як це було. На сцені і вже у палаці спорту гурт «Казка» презентує велике казкове шоу. Ой, мамо, на свята ніхто не святий. Вітаю з першим сольним концертом у Палаці спорту. Чи був страх того, що зберете, не зберете такий великий майданчик? Гурту «Казка» три роки тому вийшла перша пісня, перший хіт «Свята». І ось за 3 роки гурт «Казка» збирає палац спорту. Це велика відповідальність. Катя, ти любиш збудоражити перед питанням. Але ти знаєш, це було дуже круто. Реально, це було неймовірно класно. Ми всі дуже переживали, але перед виходом я така, всього-всього переживання, всі на вас, всі на вас. Ну, я як віруюча людина, я перед виходом просто помолився. І з думкою не впасти, бо є вже такий досвід, я вийшов на сцену і не впав. Де падав? Це було в Казахстані, великий стадіон, такий самий, як палац спорту. І купа людей, ти виходиш, граєш соло, і в цей момент ти падаєш на плечі, просто так, і лежиш, і розумієш, що через 2 секунди тебе далі грати треба. Що трапилось? Я дуже енергійно музикував, скажімо так. Завжди, коли такий великий концерт, щось може піти не так. Що конкретно думали, що може піти не так, а можливо, щось пішло не так. Ой, а ти знаєш, було дуже багато страхів, особливо коли засинаєш, ти про це думаєш. А вдруг я впаду зі сцени? А вдруг плаття загориться? А вдруг волосся загоряться? Я бачила, як у соліста Кіс чи бас-гітариста загорілося волосся. І він такий: "Дальше". Гурту «Кіс» це може бути спеціально, розумієш? Дуже екстремальні переходи з сцени на сцену. Ось, наприклад, трошки ось такі. Нічого собі. Ну от, так от приблизно. Реально, ти просто біжиш отак. Коротше, це жах, і ти просто падаєш, тебе піднімають і кажуть:
нормально, біжимо далі. І це просто, ну, це неймовірно круто. І ти просто повинна зараз співати суперліричну пісню. І стаєш така... Віскі з льодом п'є, а в самої все пече, все горить. Але ти все забуваєш, це такий адреналін, що ти забуваєш про все. Плакали і стоп! Радіють казковим успіхам шоумен Юрій Ткач, акторка Ксенія Мішина і гурт «Неангели». Не дивно зустріти в гостях на концерті у гурту «Казка» гурт «Неангели», тому що і гурт «Казка», і гурт «Неангели» придумав, створив Юрій Нікітін. Ви співали пісню гурту «Казка». Яку ж пісню міг співати гурт «Неангели», якщо не «На свята я не була свята»? На всі свята? Ви не святі. Чи на всі свята я дуже свята. Але співати може все, що завгодно. Іноді об'єднуються всі артисти продюсерських центрів і співають якусь одну пісню. Ну, до якогось свята. Чи не було вас ідеї усім продюсерським центрам заспівати? Хто це? Це ви, гурт «Неангели», «Сердючка» і «Казка». Оце був би хіт на всі часи. Все буде хорошо. Все буде хорошо, Юра, прості. Я не свята. Так. Пітьорік. Гурт «Казка» співав на твоєму дні народження. Не так часто колеги по цеху і колеги по продюсерському центру співають на дні народження одне одному, тому що, як правило, хочуть просто запросити на день народження і не працювати. Як так сталося, що Олександра співала на твоєму дні народження, напевно ж, безкоштовно? Це був подарунок від мого продюсера Юрія Нікітіна. По-перше, я хотіла, щоб співав гурт «Неангели», тому що мої всі гості, вони знають наші пісні, вони їх дуже полюблять. Але Віка... Не захотіла, і в неї там якась зйомка була, я її попросила, вона відмовила мені, і тому Юрі прийшла на думку ідея подарувати мені казку. В мене дійсно була зйомка, це по-перше. По-друге, я не вважаю, що це гарна ідея. Це чесно. Співати на дні народження в Слави. А Слава могла б заспівати на твоєму дні народження. Воно мені не потрібно. Я так часто співаю на різних днях народження, що вважаю, що це якийсь, знаєте, немного пафос. Мені попахиває пафосом Слава. Світові зірки зі Швейцарії. Спеціальні гості казкового шоу гурт «Кадебастані». Йома, вітаю в Україні! Ви доволі часто буваєте у Києві. Що вас вабить сюди знову і знову? Мені тут дуже добре. У мене тут багато друзів. І мені подобається багато артистів з України. З кимось я вже співпрацюю, як от з казкою. А з кимось тільки планую. Я люблю вашу країну. Люблю ваш фольклор. Люблю ваш стиль життя. Чи бували ви на Західній Україні, в Карпатах? Можливо, відвідували музеї, якщо так любите український фольклор? I've been to Івано-Франківськ. Я був в Івано-Франківську. У нас був величезний концерт у центрі міста. Все було вщен заповнено людьми. А до нас на сцені виступали етноколективи у традиційних костюмах із традиційними інструментами. Я не знаю, як це пояснити, але від цієї музики в мене мурахи по шкірі. А є якийсь улюблений традиційний інструмент, який би ви хотіли використати в своїй музиці? Цимбали. Ось що мені подобається. Сьогодні ви із гуртом «Казка» виконуєте і ваші відомі хіти, і презентуєте новий дует. Як ви познайомилися? Як зав'язалася ця співпраця? А вже точно і не згадаю, коли я вперше почув їх пісню, що зветься... Плакала?
Там було все, що я люблю. Крута мелодія, мікс традиційних і футуристичних елементів. Я подумав, вони мені подобаються, треба з ними сконтактувати. І я написав їм повідомлення. Зробімо щось разом. Так ми і потоваришували із гуртом, з менеджментом. Усе пішло як по маслу. Юрію, вітаю з великим сольним концертом ваших підопічних гурту «Казка». Чи не боялися, що гурт, якому усього 3 роки, може не зібрати палац спорту? Не боялися. Чесно, не боялися. Нам треба вже було переходити в вищу лігу шоу-бізнесу, і тому палац спорту – це такий серйозний, впевнений крок до цього переходу. Минулого року гурт «Казка» не переміг у національному відборі Євробачення. Тоді це стало таким ударом, мені здається, для Олександри особисто. Тоді перемогла Маруф, яка зрештою не поїхала на Євробачення. Цього року гурт «Казка» не брав участь у національному відборі, і це було рішення тебе як продюсера, я так розумію. Чому? Для всього свій час. І в той рік, коли ми приймали участь в національному відборі, тоді був у нас час їхати. Гурт зараз може набрати більшої популярності за кордоном, більшої популярності у Європі, де вже презентований він своїми хітами. Так водиться у нас, що успіх не прощають. Чому так часто критикують гурт? Так за що завгодно, там за зайву вагу, за костюми, за спів, за що завгодно. Ну тому що такого успіху ще не один український артист не досяг. Маю на увазі в європейському масштабі. І кожен, хто може покритикувати, щось сказати, десь поставити занижений бал, обов'язково це зробить. Я це знаю на 100%, і нам немає сенсу ще одного разу підставляти артиста під таку хвилю критики і негативу. Сьогодні на концерті немає твоєї дружини Олі Горбачової. Вона відпочиває на Балі. Тобто ви родиною відпочиваєте окремо. Оля відпочиває, а Юра працює. Можна так сказати, але вона працює. Вона працює над своєю книгою. І вона поїхала, щоб їй ніхто не заважав. І то такий був план. Світське життя добігає кінця, але маємо для вас ще один сюрприз. Аби перебування в домашній ізоляції не наганяло суму, музичне привітання підготував для нас Олексій Потапенко та гурт «Мазгі». Бережіть себе і будьте здоровими, а ми подбаємо, щоб і надалі підіймати вам настрій. Привіт всім глядачам світського життя. Це гурт «Мономазгі». Ми всі, як вся країна, сидимо на карантині. І в цей надзвичайний час ми хочемо підтримати всю планету, яка закрилася на карантин, нашим новим треком. Поки нам всім не можна ні цілуватися, ні обійматися. Але ж можна співати і танцювати. Якщо ви заклякли і не відчуваєте свого тіла, просто зробіть наш новий танець і нові рухи в нашому новому челенджі на пісню «No Hugs». No kisses. Тож приєднуйтесь до нас. Yeah, baby. Hey. Just keep it clean. Quarantine.